21 лютого в районі 11-12 години на автодорозі Львів-Золочів поблизу села Новосілки сталося ДТП. За попередньою інформацією відділу управління превентивної діяльності Головного управління національної поліції у Львівській області, водій автомобіля Mitsubishi Pajero, 59-річний мешканець Тернополя, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, виїхав на зустрічну смугу та вчинив зіткнення з легковим «Шкода Фабія». Цим авто керувала 21-річна жителька Хмельницької області. Внаслідок ДТП постраждала жінка водій автомобіля «Шкода», а також двоє її пасажирів – 28-річний та 32-річний мешканці Хмельниччини. Потерпілих було госпіталізовано. У жінки діагностували струс головного мозку, забій грудної клітки, поранення голови та перелом стегна. В одного з пасажирів – множинні садна обличчя, внутрішня кровотеча, перелом ноги та закрита черепово-мозгова травма. В іншого пасажира – струс головного мозку, політравма та рвана рана голови. А також ще одне ДТП сталося 21 лютого близько 13:30 у селі Новосілки, що в Золочівському районі на тій же автодорозі. За попередніми даними, керманич автомобіля Ford Focus, 27-річний мешканець Закарпаття, не обрав безпечної швидкості руху та не врахував дорожню обстановку. Як наслідок, легковик злетів у кювет. У результаті аварії постраждав 2-річний хлопчик, який був пасажиром автівки. У малюка діагностували політравму, струс головного мозку та рвану рану надбрівної ділянки голови.